Ми 501 батальйон морської піхоти хотіли би подякувати благодійному фонду SAB.UA за надану допомогу. Це медична машина Nissan Pathfinder, Nissan Navara, якого зараз не стоїть, тому що вже виконує бойові завдання у Грифона, та Land Cruiser, який зараз ставиться броня. Також ще було дуже багато генераторів, телевізорів, ноутбуків для стрімів. Тому велике дякую благодійному фонду SAB.UA. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!